Я, Блаватнік Ігор Михайлович, був мобілізований в 2014 році в 3-й батальйон 80-ї бригади, яка потім стала 122-м батальйоном 81-ї бригади. З Починком Олександром я познайомився в 2014 році в телефонному режимі перед Новим роком, коли я знаходився в Донецькому аеропорту, він знаходився в Пісках. Також в Пісках знаходилася моя друга частина роти. Коли нас сильно штурмували, вони частково брали вогонь на себе. Також вони коригували нашою артилерією, показували, де сепари знаходяться. Ми також разом поверталися зі сходу в воєнний госпіталь, який знаходиться в Києві на Печерську. Так як він був добровольцем, його не прийняли, не положили в госпіталь, а запропонували звернутися до генералів, щоб вони дозволили йому залишитися в госпіталі. Він, звісно, відказався, але його прийняла 13-та клінічна лікарня, яка знаходиться в Києві. Також після одужання я повернувся на схід, і під час деяких ротацій ми частково зустрічалися, коли в нього також були ротації, зустрічалися на сході. Після демобілізації, я знаю, що Олександр ще до 2017 року їздив на ротації в окремо тактичній снайперській групі.